Привіт, друзі! Сьогодні створимо яскравий стилізований натюрморт із соняхами. Пригадаємо, натюрморт – це жанр образотворчого мистецтва, в якому головними персонажами є неживі предмети – квіти, овочі, фрукти, меблі, килими тощо. Ми будемо стилізувати натюрморт, тобто спрощуватимемо предмети за формою та кольором на основі відбору найвиразніших рис. Зараз ви спостерігаєте приклади саме таких зображень. Для роботи підготуйте папір, фарби акварель, простий олівець, гумку, чорний фломастер, пензлики різного розміру. Ескіз виконуємо легкими рухами. Для цієї композиції папір розташуємо вертикально. Спочатку нижче середини паперу проведемо лінію горизонту. Далі намітимо вазу. Вона матиме форму, що нагадує видовжену трапецію. Ось тут посередині нижньої частини вази проведемо вертикальний відрізок. І через його краї проведемо ось такий овал, щоб надати об'єму вазі, зробити її подібною до циліндра неправильної форми. Вгорі робимо такий же овал. Зітремо допоміжні лінії і наведемо потрібні. Основна форма вази промальована. Квіти соняха намалюємо у вигляді кіл та овалу, але вони мають різні розміри. Одразу лініями намітимо стебла квітів, що заведені всередину вази. Всередині великого овалу малюємо менший. А зараз ділимо лініями дані овали на 8 рівних частин. Теж зробимо із другою квіткою. Третя квітка повернута до нас боком, тому тут проводимо лінії з крайньої точки з боку і на краї виходять такі ніби промінчики. Наші соняхи стилізовані, тому форма пелюсток буде у вигляді сердець, що розташовані гострою частиною назовні. Між сердечками-пелюстками залишилися прогалини, заповнюємо їх пелюстками другого ряду. Ті ж дії виконуємо з іншими соняхами.
Далі малюємо декор вази. За моїм задумом він буде геометричним. Стебла квітів потовщуємо. Стежте за плавністю ліній. Листя зобразимо у вигляді завитків різного розміру. Начерк олівцем завершено. Ретельно зітріть зайві лінії. Ось такими клітинками промалюємо серединки квітів. Та додамо пелюстки, що осипалися на поверхню столу. Кольори для композиції ви можете обрати на власний розсуд. Я вирішила обрати яскраві мотиви, тож рожевим прописую фон навколо. Ретельно обводжу, не замальовуючи предмети малюнка. Місцями до рожевого додаю жовту фарбу, надаючи фону теплих жовтавих відтінків. Поверхню стола забарвлюю фіолетовим, і хоча в стилізованому натюрморті можна не виділяти тіні, я вирішила все ж їх додати. Помилкою це не вважатиметься, але додасть об'єму роботі.
Рожевий фон просох, тож додаю ще рожевої фарби для яскравості. І роблю вкраплення фіолетового відтінку. На фіолетовій поверхні також додаю рожевого відблиску. Охрою, змішаною з жовтою фарбою, прописую середину квітки. І швиденько по мокрому на краю додаю темну коричневу фарбу. Вона розтікається і створює потрібну нам фактуру. Також злегка наносимо прозорий зелений відтінок на середину жовтого поля. Такі ж дії виконуємо на наступних двох квітках. Обведемо жовтим кольором золотаві пелюстки соняхів, але частину їх залишимо без кольору, адже згодом наведемо їх жовто-гарячою барвою.
Підсилюю коричневим тіні на середині квіток. Декор на вазі обводимо, замальовуючи її тло чорною фарбою. Надаємо світлого зеленого забарвлення стеблам рослин. Основні фрагменти профарбовано. Залишіть малюнок до повного висихання. Моя робота вже просохла, тому я продовжую її виконання. Це мій найулюбленіший етап роботи, адже складне вже промальовано. Залишилося нанести мережево декору на предмети малюнка. Чорним фломастером вимальовуємо контури композиції. Наводимо предмети та декоруємо їх з допомогою орнаментів, різних геометричних вкраплень, простого повторення ліній і всього іншого, що вам може підказати ваша фантазія.
Не засмучуйтеся, якщо певні деталі малюнка одразу не набувають бажаних форм, адже важливим є те, що ви наполегливо творили, а ваша робота є унікальною та неповторною. Продовжуйте вдосконалювати свої вміння, і успіх не забариться. Підписуйтеся, залишайте коментарі та діліться своїми роботами. Контакти є на головній сторінці каналу. Я з нетерпінням чекаю на ваші результати і нові ідеї. З вами творила Людмила Буглак. До зустрічі!